Наші предки вірили, у різдвяну ніч сходить на землю Бог. Заходить він у хати господарів. Приходять з ним і душі пращурів та вселяються у сніп дідух, що велично стоїть на покутті, найпочеснішому місці в хаті. Дідів дух є опікуном і охоронцем родини. А прилітають душі тих, що відійшли від родини, із Ірію. Відтіля прибувають і новонароджені душі, нові члени родини. Так говорили наші пращури. А сьогодні мамина школа розкаже усе про символ Різдва – дідух. Тож, виховуємо традиції у наших дітках. Ми вирушаємо в обласний еколого-натуралістичний центр для дітей та юнацтва. Саме тут хлібне дерево виготовляють найкраще в області, про що свідчать численні перемоги в конкурсах. Зокрема, уже другий рік поспіль головний дідух України народжується саме тут. Давайте подивимось, як це відбувається. В обласному еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді на Миколинецькій вдень і вночі робота кипить. Дідухи уже на стадії завершення. Пішло близько 100 кілограмів металу і понад 20 великих снопів пшениці. Висота дідухів від 1,5 метра, а головний дідух України – до 5. Буде хода дідухів від Софіївської дзвіниці до Михайлівської церкви і назад. Тобто ніби господарі обносять навколо свого міста символічно цього дідуха. Це буде ваш головний тернопільський дідух? Так, це буде дякуючи Тернополю, і Київ буде мати дідухи. Тут же пішла краса за рахунок самих, кажуть, художніх рішень. І воно хоча б ніби одна культура, але вийшло, я вважаю, досить цікаво. Їх буде 3 дідухи. Великий з павуком різдвяним. Правда, тут немає різдвяного павука, це інший дідух. Це 5-метровий буде, з ветенанкою і з... Тобто з ветенанкою і з цим, і з павуком різдвяним. А оцей буде ніби як доповнення до цього більшого дідуха. Правда, там той не можемо показати, тому що він в розібраному стані зараз, але оцей дідух, то його можна побачити вже зараз в повній красі. Тернопільські дідухи стануть головними у столиці не вперше. Малий дідух традиційний, зроблений за принципом календаря, середній у вигляді оригінального снопа, а великий теж за принципом календаря. Крім того, має різдвяного павука і ветенанку з сюжетом народження Ісуса Христа. У Тернополі в обласному екоцентрі виготовили всі частини, а монтуватимуть вже у Києві. Усіх дідухів у розібраному вигляді привезуть до столиці бусом. Донині на Західній Україні збереглась традиція на Різдво вносити до хати дідуха. Та що ми знаємо про святковий символ? Що розповідаємо своїм дітям? Справжній дідух має бути сплетений за принципом календаря. Мати 3 ніжки, що символізують світ померлих. А ярусів гілок має бути стільки, скільки є пір року. Дітям швидше треба сказати, що шкода ялинки. Дерево росте, росте, його із миті зрубають. А тут це коли діти роблять разом з батьками, або ще дідусь з бабусею сідають і всі разом роблять, збирають самі колосків. Це, уявіть собі, поєднання своїх сімейних таких, поєднання спілкування фактично. Тому що дідусь з бабусею іноді не мають спільної мови, про що говорити з внуками. А тут маєте собі, і вже відкинули ті гаджети, і все собі сіли, і гарно всі разом попрацювали. А заодно і знають якісь історії цікаві дідуся і бабусі. І це спільна праця, і вона досить цікава, вона кропітка, і це для сім'ї це дуже добре.
Ну, якщо просто робити сніп, то, звичайно, нічого тут особливого не потрібно. Єдине, що почистити від листочків. А якщо робити вже як за принципом календаря, то все ж таки треба знати, що є 4 яруси в ньому. Кожен ярус ділиться на 3 частини. І 3 частини діляться на 4 гілочки. І знову ж таки, в кожній гілочці має бути по 7 колосків. Тобто такий своєрідний календарик. Такий, який був в наших предків, правильно? Так, такий, який був на Упіллі. Це практично на Тернополі. Це Бержанський район, Козівський, Монастирський. Ось ця частина. Дідухи є різні. Вид залежить від регіону. Плоский дідух вішають на стіну. Його роблять виключно з жита. І характерний він для Покуття. Дідух у вигляді дерева притаманний Гуцульщині. Його роблять лише з вівса, бо Ісус родився в яслах, а худобу годували вівсом. На Західній Україні традиційний дідух з 3 опорами, що в дохристиянстві означав світ мертвих. Роблять його з 4 видів злаків – ячмінь – весна, літо – пшениця, жито – осінь, овес – зима. Зараз також декорують дідух сорго. Дідух символізує сучасне минуле і теперішнє. Для виготовлення дідуха в нас спеціально в еколого-туристичному центрі вирощуються зернові культури. Ми самі їх саджаємо, збираємо та заготовляємо. Потім осінню ми підготовляємо їх до виготовлення дідухів. З року у рік ми, відроджуючи традиції українського народу, навчаємо наших вихованців виготовляти дідухи для того, щоб вони продовжували наш український рід, для того, щоб вони вміли хоча б елементарні виготовлення зернових культур, щоб виготовили хоча б найменшого дідушка, який може бути чи у формі букета, чи у формі невеличкого дідуха, чи у формі великого двометрового. Звичайно, діти дуже зацікавлені в такій роботі, вони за охоченням виконують всякі збірки зернових культур і потім дуже задоволені, коли отримують вже готовий витвір, символ українського народу, дідух. Майже ювелірною роботою вражають солом'яні павуки – символи родоводу. Якщо звернути увагу на ромби павука, то можна побачити, що його початок – це, умовно кажучи, дід. Потім його сини, які далі створюють свої родини. Отак, починаючи від предків і до сучасності, сім'я утворює такого павука. Він може бути невеликим, якщо сім'я ще молода, і збільшується у міру появи дітей, онуків та правнуків. Крім дідуха, ми ще можемо побачити в окремих оселях такий оберіг, як павучки. Павук – це теж витвір із соломи, якого виробляють вже з давним-давно. Цей павучок, якщо ми добре до нього приглянемося, це ми можемо уявити собі павука, який в стані очікування. Це павучки починалися плестися з 2 січня, тобто 2 січня у нас Ягната, і починалися плести павучки. Крім павучків, ще були такі вироби із соломи, були солом'яні їжаки. Це теж одна із таких оберегових традицій, які можна було прослідкувати в нас на Україні. Сам павучок, як ми його добре приглянемося до нього, ми побачимо, що він зроблений з соломки, але він нам нагадує геометричну фігуру ромбик. Крім цього, ще по павучок підвішується посередині оселі під стелею, і він колихається від тепла оселі. Тобто використовується одна із таких легкостей соломи. Ці павучки традиційно кожного року, коли майстри його виготовляють, вони його бачать так, як вони його хочуть, і тому вони кожного року вони удосконалюються, ускладнюються, але традиційно це є одна геометрична фігура ромб. По павучку, як і по дідуху, можна вивчати родовід своєї родини. Тобто в основу робиться один із елементів
Павучка, це, тобто, будуть, наприклад, прадіди або дідусі з бабусями родини. Потім, відповідно, вже чіпаються такі невеличкі ромбики, невеличкі такі, будемо говорити, як лапки павучка. От чіпаються та гілка родини, яка вже йде в наступному поколінні. Тобто використовується тут наступність поколінь. І це кожного, в принципі, павучки можна зберігати так, як дідух протягом цілого року. І ну, є традиція, що одні говорять, що можна павуки, кожного року треба плести нові. Але, в принципі, можна його залишити, як вивчати, щоб виховувати дітей на збереженні традиції, на збереженні родинності. От, можна його залишати, підвішати в такому, в другому місці вже, і на кожного року начіпляти, якщо є нове покоління, відповідно, ну, вивчати таке родинне дерево. Робити павуків не дуже складно. В обласній бібліотеці для дітей нас познайомили із секретами старовинного мистецтва. Ви бачите ось таку підготовлену. Це нарізана звичайна солома, у нас пшенична, але треба житню. Вона спочатку обробляється гарячою водою, щоб вона була не суха, а еластична, щоб можна було з нею працювати. І для роботи я вже трошки підготувала вам 12 однакового розміру паличок, таких уже підготовлених соломиночок. Будь ласка, порахуйте кожен собі по 12 соломинок великого розміру. Маю вже велику голку. Хто не має, там капелюшку у нас є. Візьми собі, будь ласка. Працюємо дуже-дуже акуратно, щоб не поколоти ні пальчики ні собі, ні своєму сусіду. В голку виселяєте нитку. Нитку треба зробити довжини великої. Ми її будемо складати вдвоє. Бачите, вона довга у нас виходить. Заселяємо нитку нашу в голку, вирівнюємо ниточку. На голку нашу, на цю ниточку ми населюємо 3 соломинки підряд. Іголочка сама падає через соломинку. Одна за одною населяємо 3 соломинки. Дуже акуратно працюємо з голочками. Посуваємо соломинки майже до кінця нитки. Залишаємо невеличкий такий, бачите, хвостичок. І зав'язуємо. У нас утворюється трикутник. Бачите? Зав'язуємо по 2 рази, інакше все у вас розсипеться і нічого не вийде. О. Слідуючи, ми набираємо 3 рази по 2 соломинки. Спочатку взяли 2 соломинки підряд, знов набираємо 2 соломинки. І туди, в трикутничок, через ниточку просто перекручуєш. Одна частина павука, тулуб павука. Такі ромби вішали на хаті.
а деколи прикрашали. Так що можна сказати, що основний павучок у вас зроблений вже. Традиція робити дідуха дуже давня і дуже приємно, що вона відроджується, підтримується. Стоїть виріб в хаті протягом усіх різдвяних свят. Потім його або спалюють, або десь зберігають.